GeForce RTX 3060 на сьогоднішній день, як підтверджує статистика Steam, є найбажанішою відеокартою в мобільному сегменті. Вона має безліч модифікацій для різних типів лептопів, які відповідають бюджету покупців. Тому її популярність зовсім не викликає питань, а на її можливості ми поглянемо в сьогоднішній кінострічці. Kingston представляє. Вітаємо, друзі! Ви на GESET.com. Підписуйтесь та бийте в дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Нашим традиціям ми не зраджуємо, тому спершу розглянемо під мікроскопом об'єкт тестування. У RTX 3060 мобільної версії вдвічі менше відеопам'яті, котра ще й працює повільніше, якщо порівнювати її з десктопним рішенням. Але тут трішки більше основних компонентів – ядер CUDA і текстурних блоків. Відповідно, зросла і кількість тензорних модулів, та на два ядра трасування променів стало більше. Скоро побачимо, чи велику роль це зіграє. Також продуктивність мобільної відеокарти залежить від робочих частот графічного чіпу і пам'яті, а вони, в свою чергу, від теплопакету, котрий виробник підганяє під габарити ноутбука і можливості його системи охолодження. Загалом є два основні типи – просто мобільна RTX 3060 та її енергоефективніша версія RTX 3060 Max-Q. У нас давно чухалися ручки протестувати перший варіант, але ніяк не потрапляли до них ноутбуки з подібною карточкою. Всьому свій час, і таки маємо змогу поганяти іграшки на новенькому Acer Predator Triton 300 SE. От тільки судячи з частот відеочіпу, котрі демонструє GPU Z, у нас саме найповільніша версія з приставкою Max-Q і TDP в 60-70 Вт. Але думаємо, що буде все одно цікаво. В іншому тут все ті ж 3840 CUDA ядер, 48 растрових та 120 текстурних блоків. Такою ж кількістю можуть похвалитися тензорні ядра, котрі доповнені 30 прискорювачами трасування променів. Процесор тут стоїть Core i7-12700H. Він несе у собі 14 фізичних ядер, які поділені на 6 продуктивних та 8 єнотовидних, як їх ще люблять обзивати. Разом це дозволяє виконувати програми у 20 потоків. Оперативки заряджено класичні 16 ГБ LPDDR5, котрі працюють на ефективній частоті 4800 МГц в двоканальному режимі. Сховище даних тут сформовано одним M2 SSD об'ємом в 1 ТБ з чудовими швидкостями передачі даних. Дисплей у ноутбука 14-дюймовий з незвичною роздільною здатністю 2880 на 1800 пікселів та співвідношенням сторін 16 до 10. Тип матриці OLED з підтримкою HDR. Також частота оновлення у неї 165 Гц. Та ми всі ігрові тести будемо робити Full HD, оскільки нас цікавлять можливості саме відеокарти, а 3060 найбільш оптимальна у цій роздільній здатності. Саме ж ноут доволі тонкий, має повністю металевий корпус і відповідний естетичний сріблястий вигляд. Тому завдяки габаритам легко поміститься у більшість сумок. Тут є всі необхідні порти, серед яких два USB 3.2 і один USB Type-C. Більш детальний огляд самого лептопа з'явиться на нашому сайті найближчим часом. А поки що трішечки корисної інформації. Якщо вам не вистачає нинішнього об'єму накопичувача, або ж ви хочете пересісти з дуже повільних жорстких дисків на більш потужні рішення, то радимо звернути увагу на SSD-диски Kingston. Тут є з чого обрати за інтерфейсом, об'ємом і швидкістю передачі даних саме під ваш гаманець. Від недорогих NV2 і оптимальних по співвідношенню ціна-продуктивність KC3000 до ультимативних Fury Renegade. Всі вони надійні, що підтверджує тривалий гарантійний термін. Також у багатьох лептопах можна додавати оперативної пам'яті. З цим теж допоможе Kingston. У її арсеналі ви знайдете як перевірені часом DDR3 SODIMM модулі для зовсім старих моделей, так і DDR5 для найсучасніших. Обрати відповідні компоненти ви зможете за посиланням в описі відео. А ми повертаємось до теми відеоролика. А яка у нас там тема взагалі? А, так, геймплей, звісно ж. Тому не зволікаємо і швиденько йдемо дивитися тести. Та спочатку невеличке уточнення. Зверніть увагу, що на цьому ноутбуці є кнопка Turbo. Вона підвищує Power Limit комплектуючих ціною акустичного дискомфорту, тобто розкручує вентилятори на повну. Що це дає, дивимося на прикладі A Plague Tale Requiem. Співставимо одразу дві пробіжки. На обох пресет графіки Ultra з вимкнутим DLSS. От тільки ліворуч у нас Turbo режим вимкнений, а праворуч увімкнутий. З більш шумною системою отримуємо незначну прибавку на 2-4 кадри. Чи варто це того, вирішувати вам.
Далі ж скидуємо налаштування графіки до високих та переводимо DLSS в режим якості. Середній FPS підіймається до комфортних 60 і перевалює цю відмітку на додаткові 5 кадрів. Показники рідкісних та дуже рідкісних подій також сумувати не заставляють. Так, трапляються посмикування, але то таке. Грати можна. А ось якщо вимкнути трасування променів за тих самих налаштувань, можна отримати трішки приємнішу оку картинку, якщо не дивитися на моніторинг. Там середній FPS ледь-ледь добирається до 60, просідаючи аж на рівень 23 кадрів на секунду за показником дуже рідкісних подій. Грати, звичайно, ніхто не забороняє, але без промінчиків все ж приємніше. Також турборежим ми протестуємо і в God of War. Обидва кадри записані на високому пресеті графіки без DLSS. І різниця в продуктивності, знову ж таки, незначна. А от чого збільшилося відчутно, так це шуму. В обох режимах середній показник спокійно долає відмітку у 60 кадрів. Тому, на нашу думку, лишнє навантаження системи охолодження не варто тих свічок. Проте ми продовжимо тести саме у цьому режимі, щоб наблизити результати до найенергоефективніших ноутбучних версій 3060, котрі зазвичай можна зустріти в популярних лептопах. Так от, піднявши планку графіки до рівня Ультра в God of War, маємо красивішу картинку, котру бачимо зі швидкістю 50 кадрів на секунду в середньому. Просідання цього разу більш болючі – 32 та 24 кадри відповідно. Смикання відчуваються так само, як і за високого пресету. Тому що обрати красивішу картинку з нижчою середньою частотою оновлення чи менш барвисту, зате швидшу, залишимо на розсуд користувача. Apex Legends літав з усіма викрученими показниками графіки праворуч, окрім тих, яким 6 ГБ відеопам'яті замало. За інтенсивних бойових дій середній показник кадрів дуже кидало – від сотні до 140 FPS. Та навряд чи ви змогли б відчути різницю без моніторингу, коли навіть показник дуже рідкісних подій наблизився до 60 кадрів на секунду. Тому за такої конфігурації системи грати більш ніж комфортно. У Warzone 2.0 довго думати не довелося, оскільки гра нам сама порекомендувала ось такі налаштування, котрі в більшості своєму сягають високої позначки. Неспішна прогулянка просторами карти проходила за середніх 65 FPS. У більш заставлених об'єктами локаціях він може провалюватися нижче 60, але то не сильно відчувається. Загальні враження від гри лише приємні. Fortnite по класиці ганявся в двох режимах графіки – авто та хай. За автоматично визначене грою налаштування отримуємо неймовірну плавність картинки. Ба більше, навіть звичних для цієї гри фризів майже немає. Фреймрейт гідний наших з вами очей – сотня. А ось бігати за більш приємних зору високих налаштувань було вже не дуже то й приємно, оскільки статери частенько переслідували нас. Бавитись, звісно, можна, але гра все-таки радить інший пресет, і, як ви самі бачите, зовсім немарно. PUBG буде наступним представником жанру королівської битви, в котрому за найвищих налаштувань графіки маємо чудову картинку як на екрані, так і на моніторингу. Звісно, якщо оминати показники рідкісних подій, котрі зумовлені чудовою оптимізацією цього шедевру. І навіть попри це, грається досить комфортно, тим більше переважна кількість гравців все одно знизить налаштування до кіберспортивних. Звісно, не могли ми забути і про Dota 2. За супербарвистого пресету графіки маємо приємну картинку як на полі бою, так і на моніторингу. Середній показник вимальовував трьохзначні числа близькі до 180 кадрів на секунду. Тож побавитися можна зовсім без проблем. Неоновим майбутнім у Cyberpunk 2077 ми насолоджувалися з пресетом Ultra, в якому автоматично підрубається FSR на позначці Quality. І без зайвих рефлексій катались містом, ловлячи обличчям вітер. Під час цього дійства середня швидкість зміни кадрів була відзначена моніторингом цифрою 59. Відеоряд так час від часу смикало, але сильного дискомфорту то не викликало.
Якщо вам цікаво, як за ультраналаштувань буду гратися з промінчиками, хоча б на середньому рівні, то поспішаємо вас розочарувати. Погано буде гратися. Але з підтримкою DLSS у режимі Performance все ж таки вдається добитися приємного FPS, наскільки можна його назвати приємним, звичайно. Середня частота кадрів, звісно ж, з усіх сил намагається дістатися до 50, але ось просідання досить вже відчутні, як і мильнуватість картинки. І за такого комбо ті промінчики хіба що під мікроскопом буде видно. Просторами темної та лиховісної Ішимури в ремейку Dead Space ми бігали від монстрів з високим пресетом у комплекті з якісним DLSS. За таких налаштувань лякатись досить комфортно, якщо можна так сказати, оскільки середнє протікання кадрів плаває близько 75 FPS. А що може принести дискомфорт, так це частенькі підфрізи, котрі чудово відображають показники рідкісних та дуже рідкісних подій. Загалом грати можна, але смикання не дають повністю проникнутися атмосферою гри. Тож чекаємо на патчі. В Dying Light 2 ми бігали з пресетом Ray Tracing, відеокарта ж його підтримує. За таких налаштувань DLSS автоматично виставляється на позначку «Якість». І назвати картинку приємною ми можемо собі дозволити, оскільки моніторинг уловив 65-66 кадрів на секунду в графі середньої частоти зміни картинки. Тому гралося з великим задоволенням. Ще запустили демку Forspoken, щоб подивитися, що воно таке. Пресет не вдалося підняти вище стандартного. І навіть за таких посередніх налаштувань графіки маємо дуже плачевний результат на моніторингу. Часті просідання та смикання зумовлені чудовою оптимізацією від Square Enix, котра на додачу закріплена ультра-нанотехнологічними граблями у вигляді Denuvo. Але не поспішайте засмучуватися, оскільки гра – повний проходняк, на нашу думку. У Forza Horizon 5 на цей раз не вдалося побавити себе екстремально барвистою картинкою, оскільки вискочило попередження про нестачу відеопам'яті. Тому дивимося лише скромні ультра. І навіть при максимальному навантаженні при їзді лісами ми маємо чудовий показник частоти оновлення – близький до 65 кадрів на секунду. Попри низькі значення в графі рідкісних подій, геймплей лишається досить комфортним. Побавимо вас ще однією гоночкою на сьогодні. Мова йде про Need for Speed Unbound, котру ми, звісно ж, запустили на ультраналаштування. Як результат, маємо симпатичну картинку і хорошу плавність керування. Грати можна. Катались з великим задоволенням. А от Spider-Man Miles Morales цього разу приємно здивувала, оскільки ноутбучна 3060 та ще й Max-Q без проблем потягнула дуже високі налаштування графіки. І навіть DLSS не довелося вмикати. Літалося містом досить таки приємно. Середній FPS був на рівні 74-75, без зайвих посмикувань. Якість картинки чудова, ну що ще потрібно? Повертаючись до теми космосу, продемонструємо можливості мобільної RTX 3060 у The Callisto Protocol, котра, на жаль, втрачає інтерес у гравців. За ультраналаштувань графіки з FSR на позначці Quality маємо близький до 60 кадрів на секунду середній показник FPS. В екшн-сценах, звісно, є просадки і досить таки відчутні, але і граємо то ми на ультрах. Якщо є бажання, можна трішки вгамувати апетит і продовжити на високих. І наостанок поганяємо Герванта із Рибії. Щоб приємно прокататися з ультраналаштуваннями, довелося активувати DLSS у режимі Quality. І верхи на коні по Тусенту маємо чудову швидкоторію, близьку до ідеальної. Ми були більш ніж задоволені 60 кадрами на секунду в середньому. Сподіваємося, що і ви також. Посмикувань та статерів помічено не було. Ну, майже. Вишне на торті буде декілька тестів, записаних при роботі ноутбука від батареї. Імітуємо, так би мовити, сучасні реалії. За тих самих налаштувань графіки в The Witcher 3 середній фреймрейт зменшується вдвічі. Хоч даний показник і близький до консольних 30, але просідання надто критичні, щоб насолоджуватися комфортною грою.
Також хочемо звернути вашу увагу на те, що відеокарта не навантажена на 100%, а це зумовлено, скоріш за все, нестачею продуктивності процесора, коли його TDP суттєво обмежується. І навіть скинувши налаштування на низькі значення, ситуація, на жаль, не покращується. Звісно, так, посмикувань стає менше, але грати комфортно все одно важко. Відеокарта не навантажується більше, ніж наполовину. Таким чином, якщо грати від батареї, ліпше пошукати щось менш залежне від процесора. Наприклад, стареньку класику чи щось на кшталт The Long Dark. Тоді навіть за ультра-пресету грається більш ніж комфортно. Середня FPS постійно долає відмітку у 60 кадрів і навіть місцями доповзає до 70. Посмикувань при цьому помітити не вдалося, тому це чудовий варіант поринути в зимову атмосферу. Такий ноутбук, як на тестуванні, коштує досить суттєво. Небагато немало 70 тисяч українських доларів, а така модифікація, яку ви бачите на екрані, так всі 77. Зумовлено це компактністю та крутою матрицею. Якщо ж ви шукаєте щось, що не так боляче б'є по кишені, то доволі продуктивний лептоп з RTX 3060 можна знайти приблизно за 45-48 тисяч. Ба більше, у продажі трапляються навіть варіанти за 28. У них ви навряд чи отримаєте гіршу ігрову продуктивність у порівнянні з протестованим апаратом від Acer. Щодо мобільної RTX 3060, то картка себе показала впевнено. І попри задушений пауер-ліміт, все-таки змогла спокійно видавати гідний FPS у сучасних тайтлах. Тому вона й така популярна. Також не варто забувати, що це 30-та серія RTX. Відповідно, такі сучасні технології, як NVIDIA Reflex, DLSS та Ray Tracing, тут присутні не заради галочки, що дуже приємно. Бо в деяких проєктах навіть на промінчики, що обчислюються в реальному часі, можна подивитися. А DLSS їм тільки в поміч. На цьому у нас все. Дякуємо за увагу. Підписуйтеся, ліпіть вподобайки та тисніть дзвіночок, щоб бути в курсі всіх подій. З вірою у перемогу! Слава Україні!